Залишайтесь з нами ще на одне запитаннячко. Тільки хочу, пане Ярославе, почути саме про те, наскільки була активна участь Сполучених Штатів, тому що і як можна це образитись, зокрема Росії, якось надавати відповідь, тому що додам інформації з цієї коментаря чиновника США з розвідки. Він розповідав, що ми запропонували дуже великі гроші за це, за цю участь в операції, і на неї клюнуло, на цю наживку, дуже багато якраз таких от найманців російських, і вони, щоб потрапити, пройти цей умовний конкурс, вони розповідали дуже багато інформації про себе з фотографіями, з усім, щоб довести, що я, як вони кажуть, не сантехнік, а саме брав участь у серйозних воєнних операціях. І тоді вони зібрали багато чимало доказів, хто, де, в якій точці України брав участь у цих операціях. Це, в принципі, ну, не те, що плювок у вічі російській розвідці, але це операція, яка, ну, пошила їх в дурні, насправді, якби вона завершилась, так, коректно. Вони зібрали докази таким чином. Публічно Росія відмежовується, як каже пан Тарас, але насправді для них це серйозно має бути. По-перше, вагнерівці здебільшого або колишні, або нинші співробітники головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації. Це дійсно військові розвідники здебільшого, які діють в якості приватної військової компанії, щоб мати абсолютно розв'язані руки. Згідно міжнародного права, вони є не комбатантами, тобто вони не підпадають під статус там військовослужбовців. Так, якщо ви вчиняєте якісь дії проти члена ПВК і військовослужбовця, це абсолютно два юридичних статуси. Щодо того, яким був рівень залученості Сполучених Штатів, ну, згідно того матеріалу, що виклали CNN, це дійсно була лише допомога, але навіть ми розуміємо, що якщо ця операція фізично проводилась на території там Росії, України, Білорусі, то ЦРУ іншим чином, або РУМО військового розвідка, вони і не могли іншим чином ніяк, лише надаючи інформацію, надаючи кошти, допомагаючи консультаційно, можливо, створюючи якісь там підставні корпорації. Я хочу ще сказати окремо, що все-таки важливіше, насправді, політичний факт появи цього матеріалу, тому що американців не цікавить доля спецоперації вагнерівців. Вона там цікавить українців, тому що це українська тема. Але важливо, що США видають цей момент, в цей момент дуже чутливий, після приїзду Зеленського зі США, коли перші будуть рішення його, якраз пов'язані з тим, чи буде він імплементувати ту адженду, яка в США була узгоджена, запропонована і по реформам, і по стосункам, і по іншим речам, які ми не знаємо. І що важливо, CNN – це ключовий медіарупор Демократичної партії США, до якої належить нинішня влада штатів. І цей матеріал, він вийшов у дуже високому статусі editorial, тобто редакційного матеріалу. Ми, насправді, дуже мало знаємо про саму операцію, і цей матеріал, він не може, насправді, бути причиною для повноцінного міжнародного скандалу, тому що там посилання на анонімні джерела, там немає прямих доказів, що це ЦРУ. Ну, там джерела в розвідці сказали, що це дійсно ЦРУ. А що вийде Росія, скаже? Ну, от у вас стаття в американському медіа, що у вас там джерела це розвідки щось сказали. Це ж може бути не публічний скандал, відповіді можуть бути з іншими аргументами. Ми робимо якусь таку вам прильот з іншого приводу, але насправді він... Але не публічні прильоти якраз між Росією і США стаються постійно. Сьогодні, до речі, президент Джо Байден продовжив ще дію санкцій, введених проти Росії за втручання у вибори, і в тому числі проти, на жаль, українських громадян, щодо яких РНБО досі санкції не впровадило. Тобто конфлікт США і Росії, він постійний, він просто відбувається в дуже різних моделях, і не треба думати, що ця стаття якось погіршить стосунки. Ця стаття має радше якраз намір вплинути на український політикум, і я тут погоджуюсь з паном Семенюком. Дійсно, питання вагнерів – це найбільше ахіллесова пята Зеленського. Ми бачимо, що з неї взялися американці в особі CNN. Бачимо, що з неї взялися британці в особі, і що не публікують грузів. Ми вирішили почекати, поки опублікують свої розслідування CNN. Це на розслідувачів, на журналістів не схоже. Хто перший опублікував, той володіє інформаційним полем. Розумієте, в чому специфіка? Журналісти-розслідувачі більшість речей, які ми від них очікуємо, вони їх насправді не можуть знайти, тому що інформації про такі речі немає у відкритих даних. Так? Тобто для цього журналісти
розслідувачів мають самі як розвідники завербувати колишніх або нинішніх працівників українських або російських або білоруських спецслужб, зняти якось інформацію з технічних носіїв. Тобто цього скоріш за все немає. Тобто Грозів покаже історію самої події, так, але не підноготної операції. Це найбільш вірогідно, тому що в відкритому доступі цих даних немає.